Квітка, яка дарує не лише весняний настрій, а й користь. У світі навіть існує особливий день, коли її шанують. Сьогодні – День кульбаби. З неї готують безліч страв – салати, варення, супи, борщі, муси, сир і навіть хліб. Але головним кулінарним шедевром з кульбаби є, звичайно, вино. Напій навіть оспівав Рей Бредбері у своїй повісті «Кульбабове вино» і називав його спійманим та закупореним у пляшці літом. Унікальний рецепт відшукала одна з вінницьких родин. Сонячні кульбаби серед перших розквітають у теплому травні. Це про них писав Рей Бредбері, і саме його твір надихнув одну із вінницьких родин на виготовлення описаного у романі напою «Вина з кульбаби». Локдаун, ми в селі, одуванчиків повно. Вирішили спробувати, от і з'явилось таке чудовино. Ми додавали чуть менше сахара, і вийшло тоді настоящий сухий мартіні, але одуванчик там чувствується. 20 соток поблизу будинку щедро всіяні кульбабою. Чоловік експериментував із салатами та варенням, але найкраще вдалося вино. Рецепт знайшли в інтернеті. Усе вийшло з першого разу. Кульбаба, цукор, вода, родзинки і ні грама спирту. Головне – зібрати жовтий цвіт за сухої погоди. Три дні не було в нас дощу, сонячна погода суха, що вони сухенькі, на них не змиті, в них ще є природні дрожжі. Ми додаємо туди пів-літра води. Щоб та сок, який пішов від цих кульбаб, змішався з водою. Додаємо туди сок одного лимона і сік двох апельсинів. Торік за перший локдаун вийшло понад 6 літрів трунку. Тепер на долині біля хати не пропадає жодна квітка. Я не забираю, які вже не повністю відкрилися. Тільки які великі, такі гарні. Такі. Дієтологи переконують, кульбаба корисна майже для всього організму. Зазвичай звикли до моркви, але бета-каротина в кульбабі набагато більше. Тому і це корисно для шкіри, для нігтів, для очей і взагалі для гарного настрою. Масового виробництва родина ще не започаткувала. Кульбабове вино називають святковим і не на кожен день. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти», ICTV.